Звичайно, просто вибаченнями в соціальних мережах Марк Сергєєв точно не обмежиться. Відповідати дійсно доведеться. А просто зараз, ви знаєте, подія, яку ви, напевно, давно очікували, тому що в нас є можливість поспілкуватися з Анастасією Блищик. Це військовослужбовиця Збройних сил України, лейтенант, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, журналістка. Пані Анастасія, вітаю, щиро дякую, що знайшли час поспілкуватися. Бажаю вам міцного здоров'я. Слава Україні. Дивіться, в мене перше. Ми, знаєте, сьогодні будемо говорити про різні теми. Взагалі будемо говорити про наших жінок українських у главах Збройних сил України. Але все ж таки, давайте з цього жахливого інциденту, так би мовити, відштовхнемося. Ми вже чули у нашому сюжеті, як відреагувала на слова, на ці жахливі слова цього пастора Катерина Поліщук, наприклад. Висловте, будь ласка, свою думку, а далі будемо вже крокувати і спілкуватися про інші теми. Дивіться, я одразу наголошу, що я матюкатися не буду, тому що я зробила це перед ефіром. Я спробую бути дуже культурною. По-перше, цьому недокапелану потрібно поїхати на могили до моїх посестер, які загинули, яких вбили росіяни, до нашої Надійки, медикині, яка пішла з хлопцями на штурм і загинула. Він повинен поїхати на могили до дівчат і вибачитися. Бог, можливо, простить, але ми точно запам'ятали. І вибачитися перед усіма дівчатами, які і надалі несуть цей тягар війни. Тому що скільки можна взагалі, щоб українські військовослужбовці, військовослужбовці Збройних сил України постійно доводили, що ми тут не просто так, що ми не приїхали сюди на фронт, аби з кимось спати, варити борщі і таке все інше. Знаєте, зазвичай так коментують цивільні чоловіки, тому що в армії чоловіки розуміють, чим ми тут займаємося, що ми робимо і яку ефективність ми несемо. Тому з боку чоловіків, військовослужбовців, такого почути це неможливо. Це тільки ось такі ідіоти таке можуть говорити. Ще й, знаєте, я про нього ніколи в житті не чула, але в публічну площину він так конкретно з ноги зайшов. Дарма. Це, знаєте, зайшов з ноги і так само і вийде, тому що, такі речі казати не можна. Можна багато казати, що зараз, знаєте, час соцмережі і так далі, але соцмережі, інтерв'ю, подкасти, вони існують не для цього. Тим словом, давайте закінчимо цю тему і будемо спілкуватися про інше. Ви знаєте, дуже радий, що з вами сьогодні є можливість поспілкуватися, поговорити. Хочеться поговорити взагалі про жінок в українському війську, у Збройних сил України. Хотілося б дуже сильно розповісти нашим підписникам, нашим глядачам особисто вашу історію. Давайте нагадаю, я одразу хочу обговорити, я чудово розумію, що ви сильна жінка, не потрібно вас підтримувати і так далі. Я просто нагадаю тим, хто не знає, що ви наречена українського героя, журналіста, військового службовця, який, на жаль, загинув, Олександр Махов. Його прізвище, я вважаю, пам'ятає і буде завжди пам'ятати кожен наш підписник в тому числі. Можете, будь ласка, розповісти нашим взагалі глядачам про те, як відбувся ваш оцей шлях до Збройних сил України? Тому що у вас історія насправді надзвичайна. Будь ласка. Так, взагалі над цим я задумувалася з 2019 року, але тоді не було мобілізації, тоді треба було йти на контракти, і я тоді думала, три роки, я не готова віддати три роки свого життя. На сьогоднішній день це вже в мене пішов вже третій рік, як я служу, така іронія доля. Але я задумувалася, але знаєте, в публічній площині було геть мало інформації про те, як жінці підготуватися на війну, які речі треба збирати, тому що підготовка жінки і підготовка чоловіка, вона насправді відрізняється. І особливо попитати в мене теж не було в кого. Але зрозуміло, що перед повномасштабним вторгненням, десь за півроку, коли Олександр Махов говорив про те, що повномасштабне вторгнення воно буде, і російські окупанти стягують свої війська, свою техніку до кордонів з Україною, тому буде велика війна. Він говорив про те, що підуть війська із Криму і окупують мою малу батьківщину, це Лівобережжя Херсонщини.
На той момент я сказала, що якщо почнеться така велика війна, повномасштабне вторгнення, то я обов'язково долучуся до лав Збройних сил України. 24 серпня 2022 року я провела Олександра на фронт, а 25 лютого пішла сама. Військкомат, однак, мені відмовили, сказали, що вибач, ми не маємо часу зараз тебе оформлювати, тому що нам треба ось чоловіки, вони резервісти, вони з досвідом, нам треба терміново їх відправити на фронт. І тоді я далі працювала, допомагала Олександру, допомагала своїм батькам, які на той момент були в окупації. Але якраз коли нарешті з'явилась можливість у батьків виїжджати, коли вони вже збирали речі, на той момент, вже після смерті Олександра, я підготувалася, зібрала речі, зібрала усі необхідні документи. 5 днів ходила до військкомату, тому що не зовсім хотіли мені давати військовий квиток, і водили мене там і до полковника, і відмовляли, і що мені тільки там не говорили. Однак зрозуміло, що якщо я прийняла рішення, то я хотіла якоїсь підтримки. І тоді я добилась того, що мені видали цей військовий квиток. Після того я поїхала на навчання. А після навчання я поїхала на той напрямок, це Харківщина, під Ізюм я поїхала. На той момент Ізюм був ще в окупації. Я поїхала туди, там, де і загинув Олександр Махов. Можу сказати лише одне: вічна слава українському полеглому герою і колосальна повага вам. Ви знаєте, хочу перейти до наступної теми. Наскільки знайшов інформацію за минулий рік, і ви про це казали. Якщо я не правий, поправте мене, будь ласка, що станом на 2023 рік в українській армії служили 60 тисяч жінок. І ви знаєте, от взагалі, як змінилася цифра зараз, чи збільшилась вона? І давайте от взагалі пояснимо нашим глядачам, які найзатребуваніші професії в армії у українських жінок. Чим зараз українські героїні на фронті, у лавах Збройних сил України допомагають найбільше? Ну, по-перше, дивіться, коли жінка приходить в армію, їй ще треба довести свою ефективність, довести, що вона може. Насправді це багато часу на це займає. Але, наприклад, якщо говорити про нашу 47-му окрему механізовану бригаду, так. У нас було дуже багато дівчат, які були на бойових посадах. У нас наразі є командирка екіпажу Бредлі, на секундочку, це дуже поважно і це дуже круто. Це наша Дзвенислава Римар. Вона, на жаль, теж втратила чоловіка на війні, але продовжує боротьбу. Вона до того була бойовим медиком, вона ходила на ці штурми разом зі своїми побратимами, зі своєї роти. Вона і рятувала їм життя, і разом з ними штурмувала. Тобто в нас була і інша бойова медикиня, вона наразі в іншому підрозділі і займається тим самим. Тобто вона не перевелась на якусь тилову посаду, яка теж ходила на штурми. Тобто ці кадри з ГУПРО, коли ми переглядали наших посестер, це мурахи просто шкірою. І чоловіки, які ходили на штурм з цими дівчатами, вони ніколи не відкривали рота як ось цей капелан. І не говорили нічого такого подібного. Тому що дівчата сильні. Ми сильні, і тут все, знаєте, як то кажуть, коли мене питають, а чому там, да, подекуди там чоловіки можуть ображати жінок там в армії? Ну, все одно там, да, не всі святі є чоловіки в армії. Але я скажу, що це все залежить від того, сильна людина чи ні, тому що там, да, порівнюємо з дитинством, завжди є діти, яких там ображають, а є там якісь лідери сильні. Ну, наприклад, мене не ображали, тому що якщо я бачила там хоча б якийсь погляд не такий, чи якесь там одне слово в мій бік, яке мені не подобалось, то починала ображати я. Тому ось так. Дівчата на різних посадах. На різних посадах у нас була ще одна дівчина, яка отримала поранення під час бойового виходу. Зараз вона дійсно на тиловій посаді, ось, тому що вона не може просто за станом здоров'я виконувати ці бойові задачі. Тобто і снайперки є. Ну, тобто дівчата займають різні посади. Знаєте, я про що ще хотів поговорити з вами.
Наскільки я розумію, взагалі з 2020 року Україна інтегрує в армію стандарти НАТО у сфері гендерної рівності. Наскільки я пам'ятаю, було скасовано обмеження щодо військових посад, які можуть обіймати жінки. Обмеження віку для контрактниць, обмеження для жінок в контексті здобуття військової освіти. От як ви вважаєте, зважаючи на те, який в нас кровожерливий і який є в нас, ну, дійсно жахливий сусід, ну, я маю на увазі географічно, оця сама інтеграція стандартів НАТО в українську армію, наскільки це взагалі важливий процес і на майбутнє в тому числі? Це дуже важливо, і хочу ще зазначити, ви сказали про те, що були зміни, і що дівчата могли, ну, добилися того, щоб дівчата обіймали, могли ставати на посади бойові. Це можна подякувати жіночому ветеранському руху, які дуже активно над цим працювали. Стосовно цих всіх змін, та, ну, просто в нас вже в країні війна на 10 років, так. І зміни вони є. Тобто, якщо порівняти з 2014 роком, ну, я в армії не з 2014 року я там точно не була, але я знайома з дівчатами, які воюють з 2014 року, то, звісно, ми виросли. Ми виросли, ми зробили дуже багато кроків вперед. І просто суспільство, тут має суспільство це прийняти і не приходити в коментарі, тому що коли я отримала офіцерське звання, а я наголошу, що я отримала це офіцерське звання, тому що в мене є офіцерська посада, я на офіцерській посаді стою. І у зв'язку з тим, що в нас, ну, так, почалось повномасштабне вторгнення і дозволили там отримати офіцерське звання, достатньо, щоб була лише вища освіта, тобто не треба проходити було додаткові там якісь навчання і все інше. Я це зробила, але скільки нервів я на це витратила, просто цієї паперової армії, я витратила це там місяць часу, що напишу купу документів, тих роблячи, розумієте? І коли я отримала офіцерське, це написала якесь медіа, десь новина, то почитавши коментарі, я читала слова вдячності від військовослужбовців інших бригад, но те, що писали там цивільні чоловіки і жінки, це страшне. Я просто вийшла з тих коментарів, там всі не читала, але там були і погрози, і що я з кимось переспала, мене там, да, з усіма мене секс був, як каже там той капелан. Тобто там писали різне, але не пишуть військовослужбовці, пишуть цивільні, яким просто немає що робити. Тому що якщо ти цивільний там, да, чоловік, не пиши тут мені в коментарях якісь несенітниці. Йди на фронт і ти зрозумієш потім, чому я на цій посаді і важливість цієї посади. Та? А якщо ти жінка, то можна волонтерити, можна плести сітки і таке все інше, а не плести язиком своїм, ну, в даному випадку там строчити текст. Тобто тут проблема в суспільстві, в цивільному. Тому що військові, нормальні, адекватні військові, мені ніколи побратими нічого поганого не говорили. Мені побратими навпаки, у нас ось командир екіпажу Бредлі говорив мені: Настю, ну ти, може, досить тобі вже там лазити тут на цій війні, тому що ти постійно їздиш туди, куди не всі чоловіки мають бажання і нерви, як то кажуть, приїжджати. Тобто з боку моїх побратимів, військовослужбовців, повага, з боку цивільних якесь просто несеться лайно. От ви знаєте, стосовно того, що інколи несеться, знаєте, про що хотів попросити вас наостанок. Ми на нашому YouTube-каналі, знаєте, називаємо речі, намагаємось називати речі своїми іменами. І погодьтесь, є зараз таке у людей, які знаходяться в тилу, і у чоловіків, на жаль, соромно про це казати, але правда. Є таке, що, знаєте, люди втомились від війни, ті, хто знаходяться в тилу. То я би дуже попросив, якщо у вас є така можливість, таке бажання, звернутися до тих, хто зараз в тилу каже про те, що ми втомилися від війни. А уявіть, як військовослужбовці втомилися, тому що пішов вже третій рік моєї служби, я вже служу від 2 роки свого життя. В той момент, коли я бачу, що там в мирних містах життя триває, люди собі живуть, розвиваються, будують там якийсь там бізнес собі, купують квартири. І це не заздрість, повірте. Це просто те, що скільки я ще маю служити, аби далі, да, все-таки мене демобілізували. Скільки ще мають служити мої інші побратими, які дуже втомилися? То про яку втому можуть говорити цивільні?
Тобто, має бути, ну, я розумію насправді, що так, втомились, важко, війна затягується, на фронті немає стабілізації, ворог просувається. Але повірте, якщо прийде російська армія, тоді ця втома буде на все життя, тому що Росія воює постійно і доведеться потім воювати на стороні ворога. А вони Це, от, воюють, ще раз повторюю, постійно. ви знаєте, дуже потужну річ ви сказали. Коли ворог фізично знаходиться поруч, всі чудово розуміють, що втома кудись дівається, апатія кудись дівається, роздратування, все кудись дівається. Це дійсно так. Ви знаєте, я мав честь вперше з вами поспілкуватися. Дуже приємна бесіда. Я дуже сподіваюся, що скоро знову зможемо поговорити. Спасибі вам ще раз величезне. Анастасія Белищик, Дякую вам. журналістка, військовослужбовиця Збройних сил України, лейтенант, пресофіцерка 47-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України була в нашому ефірі. Ще раз дякую і до зустрічі. Дякую, дякую. До побачення.